Салям алейкум, привіт усім глядачам телеканалу АТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні, в різних країнах світу, де живуть люди, їх багато, які цікавляться тим, що відбувається в Україні, а конкретніше нашою війною з всесвітнім злом, яким є так звана Російська Федерація. Безумовно, нас дивляться також в славетному місті Одеса, з якого до нас долучається зараз до нашого етеру військовий оглядач, аналітик, людина, яка ніколи не кидає слів на вітер, на ім'я Олександр Коваленко. Олександре, привіт. Я вас вітаю. Ну, Одеса, вона у всіх зараз, всі її мають на увазі, коли говорять зараз у ці дні про війну. Загострення, ну, воно очевидно, воно почалося воно не почалося і не зникало. Ну просто після того, як вдало атакувала наша армія, не знаємо хто, не знаємо як, але якось так званий путінський Керченський, він називає його Кримський міст. Вони, типу, під виглядом помсти. Я не знаю, наскільки це взагалі це пов'язано. Може, вони і просто це кажуть так. Принаймні там угоди, ці зернові угоди, вони хотіли розірвати їх ще раніше до цієї атаки, але все це вже на твою, Олександре, думку. Вони почали нападати акцентовно на Одесу і на порти навколо, поруч, на Миколаїв. Точно Одесі дісталося більш за всіх. Тож, як одесити, питаю, як ви, що в Одесі зараз? Ну що ж, так, дійсно, третю ніч поспіль наносяться удари, і фактично, скажімо так, розпочалось все в ніч на 18. На 18, напередодні 18-го, Росія досить так пафосно заявила про те, що вона виходить з зернової угоди. До речі, тут дуже цікавий момент, тому що 14 липня президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган під час спілкування з іноземними ЗМІ заявив, що він має від Путіна таке собі підтвердження його бажання продовження зернової угоди. Тобто, що це в планах Росії. Але, як ми бачимо, Путіну довіряти не можна від слова взагалі. І дійсно, по тим ударам, які ми спостерігаємо по Одесі, і не тільки Одесі, ще удари наносяться по Миколаєву, по Чорноморську, то це така собі суміш дронів, це суміш ракет. Але для того, щоб підготувати ось таку серію ударів, необхідно на деякий час. Необхідно задати координати об'єкту. Необхідно прокласти маршрути для дрону, для ракети. Необхідно підготувати відповідні пускові, будь-то, наприклад, корабельного типу або авіаційного типу, і так далі, і таке інше. Тому, коли російська пропаганда все це пов'язує, нібито це така собі помста за Кримський міст, та нічого такого. Це виключно маніпуляція, так співпало. Це не може бути якоюсь помстою, тому що для цього треба було готувати відповідні засоби цієї помсти. В свою чергу, удари по чому наносяться? По хабам, зерновим хабам, по саме порту, по саме тій інфраструктурі, яка приймала участь в зерновій угоді. Тобто виникає питання, якщо це помста за Кримський міст, а до чого тут зерно? Логічно ж було, як усі пропагандисти завжди російські говорять, що треба мститися по центрам прийняття рішень. Ну так центри прийняття рішень вони в Києві. Чому ж тоді не відбуваються відповідно ці помсти ось по Києву?Тобто я не хочу там якось злазити чи щось таке, але це логічно. І переважно зараз саме зернові хаби страждають. Тому це було заздалегідь сплановано. Виникає питання: а навіщо? Навіщо Росії розірвати зернову угоду,
щоб потім почати наносити ракетні удари по Одесі та Миколаєву. Ну, вона і раніше це робила, вона раніше це могла зробити, вдарити по Ну порту. так, в принципі, нічого нового-то ми не бачимо. Так, Так, акцентовано, так, масово, так, але нового нічого. і справа у тому, що у цьому проглядається дуже цікавий такий вектор загальної їх стратегії. А саме раніше ж яке було місце Росії загально в зерновій угоді? Вона мала таке, умовно кажучи, номінальне місце. Зернова угода юридично, а вона заключалася між Україною, ООН та Туреччиною. Трьохстороння, називаємо це так, угоду. У Росії роль була номінальна, виключно в її якоїсь інформаційній площині. Зараз Росія намагається вийти на рівень прямого контакту з Україною, тобто змусити Україну безпосередньо один на один. Так, можна з присутністю ООН та Туреччини, але в безпосередньому контакті перезаключити зернову угоду знову ж таки з дуже цікавим моментом на умовах Росії. Вони зараз починають вже в своєму інформаційному просторі надавати ось такі варіанти. Ви можете з нами зернову угоду продовжити, але ось є якісь умови. У вас є там, наприклад, Захарова, якщо не помиляюсь, заявила про 3 місяці. Тобто, нібито ці 3 місяці вони мають можливість наносити удари по Одесі. Ну, я не думаю, що вони мають таку можливість згідно з їх потенціалу та боєкомплекту. Але це такий ультиматум. Але найгірше у цій ситуації інше. Якщо на такий діалог піде Україна, ну, на перший погляд може здатися так, ну що тут, двосторонні якісь перемовини щодо зернової угоди. Окей, хай так буде, але хоча б не будуть обстрілювати південь. Ні, тому що це перший крок. Наступний крок – це вже буде примус до мирних переговорів. Тобто, якщо в них все вийде з зерновою угодою, в них буде вже можливість тиснути по мирним перемовинам. Олександре, але ж уже зрозуміло, що не вийде. І вже офіційно Генеральний штаб Збройних сил України оприлюднив, ну, через там деякий час після російської заяви, ультиматуму цього, так, що ми розглядаємо будь-яке судно, там, яке прямує в українські порти під будь-яким прапором, як ціль, яка там може перевозити вантаж військовий. Так само абсолютно дзеркальну заяву зробило наше командування і сказало, що всі порти, всі суда, які прямують до портів Російської Федерації, до портів території, які вона контролює тимчасово, українських, розглядатимуться нами як так само цілі військового характеру. І ось і всі перемовини, як то кажуть. Ну, це трошки різні речі. Чому? Тому що таку заяву можна зробити, а як її реалізувати? По-перше, це судно, яке треба знищити, воно повинно знаходитись в радіусі дії протикорабельного ракетного комплексу. Ну, це треба спросити у трудового колективу крейсера «Москва», як це може бути. Ну так, безумовно. Саме про це і річ йде, що він повинен знаходитись в радіусі дії нашого ПКРК. Або Нептуна, або Гарпуна. Або, я перепрошую, ну всі ж бачать, що це не порожні. Тобто, як би цього не було, такої можливості, нас Генштаб і не сказав таке. Бо нещодавно була атака на Кримський міст, на так званий Кримський міст. Тобто, в принципі, вся акваторія, тобто всі шляхи, які йдуть назовні з Російської Федерації або з Криму з окупованого, вони, в принципі, потенційно прострілюються там в тій чи інший спосіб. Що ми будемо робити з авіацією? Що ми будемо робити з авіацією? Ось у чому проблема. Ми говоримо зараз про кораблі. Так, наприклад, щоб корабель обстріляв якесь судно, наприклад, він повинен знаходитись біля цього судна. Якщо це судно під прикриттям нашого ПКРК, то, звісно, ворожий корабель, він буде знищений. Але якщо йде мова про авіацію, у нас на сьогодні, ось знову ж таки, по Одесі наносять удари з широкою номенклатурою ракет. Серед них, ну, наприклад, ракети Х-22, які неможливо на сьогодні збити в Одеській області та в Одесі. Чому? Тому що в нас нема ППО, яке може це зробити. Це або ЗРК «Петріот», або СМПТ. ЗРК «Петріот» є в Києві.
І ми бачимо, що в Києві одна на сьогодні з найпотужніших та найефективніших систем ППО ешелонованого типу. Але в нас недостатньо ЗРК такого типу, щоб закрити усі наші міста-мільйонники. І Одеса одне з цих міст. Отже, ми не можемо гарантувати прикриття з повітря цим суднам. А атакувати їх росіяни зможуть, використовуючи відповідні ракети типу повітря-поверхня або використовуючи протикорабельні ракети з навіть стратегічних літаків Так бомбардувальників. правильно, так я думаю, Олександре, що виходячи з цієї саме з цієї логіки, про яку ти кажеш, тобто, ну ми не можемо, не маємо тих засобів там ну відповідних, але ми можемо асиметрично відповісти і сказати, якщо ви так ставитеся, якщо ви почнете щось таке, то ми теж можемо так робити. Це абсолютно нове. Такого я не чув раніше, насправді. Так, знову ж таки, повертаючись до характеристик, ми не зможемо наносити удари нашими ПКРК по суднам, які не знаходяться в радіусі дії цих Ну ПКРК. ясно. Ага. А вони і не будуть знаходитись. Вони і зараз не знаходяться. Останній раз, якщо я не помиляюсь, останній об'єкт, який був знищений, надводний об'єкт за рахунок ПКРК Гарпун, це був Василій Бех, водолазне судно. Ну, воно не зовсім водолазне, тому що там було ще й ЗРК Торем-2 розміщено. Але ось це було у 2022 році. Тому на сьогодні говорити про, наприклад, те, що ми можемо за рахунок цих ПКРК становити загрозу для росіян, ні, вони будуть просто не заходити в радіус дії. А щодо нашої авіації, тут також є проблеми. Вони використовують С-400 «Тріумф», зенитно-ракетні комплекси, які розміщені на західному узбережжі півострову Крим. Ну, наприклад, я точно знаю, що вони знаходяться біля Євпаторії, Феодосії і ще там на якихось ділянках. І в трикутнику по трикутнику їх лінії оборони на півночі, це в районі Армянську. Отже, справа у тому, що С-400 «Тріумф» – це більш ніж 400 кілометрів радіус дії цього ЗРК. Тому, коли наш літак підіймається у повітря, щоб знищити якийсь об'єкт надводний, то він у будь-якому разі опиняється в радіусі дії цього ЗРК. Тому технічно та технологічно, на жаль, ми сьогодні не можемо їм на цьому майданчику забезпечувати якусь протидію. Ми можемо собі захист. Але, Олександре, є ж морські дрони, які довели свою ефективність. Я навіть не уявляю, як, просто я чесно, я не уявляю, може ти прокоментуєш, як таку велику відстань, які засоби подолали, тобто атакувати кримський так званий міст, цей Керченський, це ж треба мінімум обігнути майже весь Крим, так? Ну, деякі ось такі надводні об'єкти, вони і деякі кораблі розвідувальні намагалися атакувати російські, які там проходили через Босфор, виходили з Босфору, заходили в Чорне море і там щось їх очікувало. Але, на жаль, без якогось високого рівня результативності, тому що, ну, все ж таки ефективніше їх використовувати вночі, а там була атака зранку. Але, тим не менш, ось ці якісь дрони невідомої сторони, дійсно, вони те, що зробили у 2022 році, і те, що зробили у 2023, це досить така показова операція, тому що Кримський міст, вони вважають росіяни одним з найзахищених, по захисту один з найнадійніших об'єктів, серед тих, що є на окупованому півострові Крим. Так, в принципі, так і є. Вони там тримають так багато людей, багато там систем. Навіть бойові дельфіни в них там є, так. Така справа. Але, ну, ми бачимо, що цей захист не спрацював. Отже, той, хто планував цю операцію з цими дронами, дійсно, це дуже професійно, дуже високий це генії. Давай чесно скажемо, це геніально. Ну, правда, так. Мастер своєї справи. Але з іншого боку, ну, цього замало. Треба більше. Треба, щоб цього всього було забільше. Треба, щоб був ще один удар і ще. Ну, коли це станеться, це вже інше питання. Така операція, вона так просто не планується за один день. А з іншого боку, є проблематика цих дронів щодо контакту та детонації.
Дійсно, вони можуть бути корисними по знищенню кораблів, але з іншого боку, пошкодження бойової частини навіть невеликим калібром, а в більшості своєму їх намагаються знищувати за рахунок крупнокаліберних кулеметів, то це гарантована детонація на відстані. Тому з цим також треба щось вирішувати, щоб була вища ефективність проти саме надводних об'єктів, таких як військові кораблі. Мгм. Ясно. Ну, да, ми вже автоматично перейшли до атаки на міст. Що можна сказати, крім того, що ми всі чули вже з цього приводу? Що ж, ну, скажімо так, це репутаційна втрата досить серйозна для Росії. І знову ж таки, я вже помічаю, що з'являється такий собі мем про червоні лінії. От є такий вислів: останнє китайське попередження. Угу. Ну, воно ж з'явилось не з пустого, так? Ну, це Це ж британці знущалися з китайців, просто посміхалися А над ним. потім так, а потім ще Тайвань масло олії в вогонь додав. Тобто в них на сьогодні усіх останніх китайських попереджень більш ніж 1500. Останній десяток був в минулому році, коли мадам Пелосі вона завітала до Тайваню. Угу. Тоді також було багато цих останніх китайських попереджень. А зараз з'являється такий вже мем. Я маю надію, що він війде в історію як червона лінія, російська червона лінія. І от Кримський міст це і є одна з цих червоних ліній, яку вже перекреслили двічі. Чи буде третій раз? Побачимо. Маю надію, що буде. Слухай, а щодо альтернативних варіантів транзиту, да, українського зерна і там і інших товарів, чи можна серйозно розглядати там транзит через територіальні води Румунії, Болгарії, Туреччини? Чи можуть фізично, ну технічно, у військовому сенсі і політично дозволити собі ці країни, вони всі країни НАТО, ну, створити свій коридор безпеки? І що в такому випадку Росія може зробити? Ну, дійсно, можна шукати альтернативні якісь шляхи, це правда, але повноцінно морський транзит, так, морський напрямок, воно не зможе замінити. Тому що там зовсім інше водозаміщення Ні, я цих. знаєш про що? Я просто перепрошую, я не може бути не дуже коректно сформулював. Якщо ну я зрозуміло, що я мав на увазі там порти Румунії, далі там через болгарське узбережжя тощо, створити коридор, ну, наприклад, з Одеси. Не зможуть Використовуючи виключно економічну зону Румунії та Болгарії, Ну, давай два варіанти розглянемо. територіальні води, тобто. Територіальні води Румунії і Болгарії – це перший варіант Туреччини. І друге, якщо, в принципі, НАТО, ну, або, наприклад, Туреччина і дві країни скажуть, а ми хочемо з Одеси вивозити зерно і спробуйте нам щось зробити. А чому, взагалі, до речі, такого не кажуть? Чому, якщо Путін ультиматум висуває, чому ці країни не можуть сказати, а нам це вигідно, а ми хочемо супроводжувати там цивільні судна тощо? Ну, дійсно, якщо подивитися загально по ситуації, то ось південно-західний сектор, який цілком та повністю може знаходитись, та він і знаходиться під радіусом дії наших протикорабельних ракетних комплексів, з нього можна досить комфортно під захистом цих ПКРК переміститися в виключно економічну зону Румунії, тобто прийти в територіальні води Румунії, а звідти вже до Болгарії, а через Болгарію до Туреччини. Це дійсно так. Питання ж в іншому. На мапі воно все виглядає дуже так комфортно. Але чи дійсно погодяться ці країни? Болгарія, ми ж дуже добре знаємо, що там велика проблема з проросійським лоббі в політиці. Тобто в них і в парламенті є досить серйозне політичне проросійське лобі, та і сам президент, м'яко кажучи, таке собі. Тому з Болгарією може виникнути якісь питання. З Румунією я не думаю, що там є проблема, тому що
проросійські сили це переважно такі маргінальні сили. Так. Да. Отже, питання Румунії та, я впевнений, Туреччини, воно більш-менш вже однозначне. З Болгарією таке собі. Але дійсно поки що не лунали такі заклики, щоб, використовуючи територіальні води, переміщувати, прокласти ось цей маршрут. Тому що в територіальних водах Румунії або Болгарії, або Туреччини, ну звісно ж, російські кораблі не зможуть діяти зухвало, там відкривати вогонь або влаштовувати обшук. В свою чергу, та зона, по яким ці кораблі можуть просуватися вже в наших виключній економічній зоні, то це зона, яка знаходиться під прикриттям наших ПКРК. Отже, для Росії це буде дійсно така патова ситуація. Виключна реакція від Бухаресту, від Софії та від Анкари треба чекати. Ну, от знаєш, багато хто не розуміє, я можу припустити, загальними словами таке, що вони просто бояться, там не хочуть дратувати Путіна, але фактично Путін же, росіяни сказали, ми захоплюємо Чорне море. Тобто все, що тут рухається, воно рухається або не рухається виключно з нашого дозволу. Тобто це брутальне порушення міжнародного права, судоплавства. А це, до речі, це найстаріша частина взагалі міжнародного права. Це судоплавство, так? Це ж взагалі там сотні років тому ще були ці закони ухвалені. Да? Воно особливе, воно таке. І Путін каже, ні, це моє море, що хочу, кого хочу, того втоплю, кого хочу, того розстріляю. А чому така невиразна реакція НАТО? Три країни НАТО є, плюс є там просто, да? Плюс є флот Сполучених Штатів, флот Британії. Чому не сказати Путіну, чуваче, то ти можеш що завгодно казати, але це не твоє море. І ми можемо там возити і наші кораблі, і ми їх захищатимемо. Це просто дійсно це страх просто вогневого контакту з російськими терористами і все. Дійсно, вони не мають наміру воювати з Росією. Ані на суші, ані на морі. Тут виключно та ситуація, коли вже Росія почне проявляти свою агресію щодо країн Північно-Атлантичного альянсу, тоді вже підіймається питання щодо 5 статті колективної безпеки. І дійсно те, що Росія зараз себе веде в Чорному морі як повноцінні такі собі пірати сучасності, ну так, це правда, усі це бачать. Це ми бачили ще під час інциденту, коли атакували наші ембаки ВМСУ під час проходження Керченської протоки. Тому це дійсно піратська країна. Але з іншого боку, дуже цікаво, як вони будуть домінувати в Чорному морі, як на це буде відноситись, наприклад, та ж сама Туреччина. Тому що військово-морські сили Туреччини, їх я навіть і не можу порівнювати з російською Чорноморською флотією. Та вони за бажанням, вони можуть все море захопити за тиждень, я перепрошую. Тому що це зовсім різний рівень потенціалу. Взагалі різний рівень потенціалу, особливо після того, як не стало цього ракетного крейсеру Москва, та загально вся флотілія російська чорноморська, вона залишилась без основного свого прикриття з повітря. Отже, протикорабельні ракети, які будуть використовуватись, наприклад, турецькими корветами, фрегатами, і все. І нема ніякої чорноморської флотілії РФ. Тому це скоріш таке дійсно прагнення все ж таки уникнути непотрібного НАТО конфронтації. І вони будуть притримуватися ось цієї тактиці і далі. Дійсно будуть допомагати якось намагатися сприяти Україні у зерновій угоді, щоб все ж таки якось цей експорт йшов, але не йти на пряму конфронтацію, таку вогневу конфронтацію з Росією. Якщо нічого не відбудеться, фактично можна буде сказати, що Путін переміг. Причому переміг не Україну, а світове суспільство, в принципі, всю міжнародну спільноту. Так, ми якось переживемо те, що обстрілюють Одесу. Але тут треба розуміти ось що. Зернова угода не діє. Судна з зерном не ходять. Окей. Але при цьому знищуються і самі хаби зернові. Тобто навіть якщо колись через деякий час запрацює зернова угода, як варіант,
більшість ресурсів, більшість інфраструктури буде знищено. Отже, це буде зовсім інший рівень забезпечення. Але уявимо собі, що це не працює. Що буде далі? Що буде через місяць, через 2 місяці, через 3-4 місяці? Що буде в листопаді? А я скажу, що буде в листопаді або в грудні. Буде голод в Африці. Деякі країни в Африці будуть відчувати на собі продовольчу кризу. Вони не будуть отримувати достатньої кількості саме зерна. А продовольча криза – це дійсно в деяких регіонах може виникнути голод. Виникає голод, виникає продовольча криза, виникає соціальна дестабілізація, гуманітарна дестабілізація, політична хаотизація, економічний спад і так далі, і таке інше, особливо в країнах Африки. Наступний крок – це що? Коли ця дестабілізація відбувається, то що починається? Міграція в Європу. Тобто мільйони біженців з нестабільних країн Африки куди відправляться? В Європу. Тобто Італія зустрічає нових італійців, Франція, Німеччина. Ну ви ж так чекали цих класних африканських культурних молодиків, переважно саме Ну я ж кажу, чоловічої що в статі. принципі він наносить удар, завдає удару всім. І тобто пропускати цей удар, це мати саме такі наслідки, про які ти кажеш. Так, і вони повинні це розуміти. Я не знаю, чи в них там в Брюсселі аналітики це розуміють, але попереду їх чекає досить серйозна міграційна криза і ще одна терористична. Тому що там, де дестабілізація внутрішня, там, де високий рівень міграції, хаотизації, там виникає або громадянська війна, або виникають терористичні організації. Тому ІГІЛ, Боко Харам, це може бути все у минулому. Можуть виникнути нові радикальні течії, і це також буде проблемою Європи. Ну, давайте, раз ми почали про терористичні організації. Терористична організація, так звана приватна військова компанія «Вагнер», про яку, до речі, всі твої прогнози справдилися. І так все і сталося. І вони дійсно там підняли якийсь там гібридний бунт. І зараз там звучать заяви, що вони там це вже нібито доведено, що вони, вагнерівці, ці терористи, тренуватимуть білоруську армію. Ну давай, раз якщо ти згадав, вже точніше, ти знав заздалегідь, що буде з Вагнером, може ти зараз прогнозуєш, навіщо вони там? Бо там, просто нагадаю нашим глядачам, що вже звучали погрози Сувальський коридор цей прорубити до так званої Калінінградської області. Погрози там, може навіть застосувати ядерну зброю або напасти на Україну з півночі. Тобто, які перспективи Вагнера, що зараз з ним відбувається твоїми очима? З того, щодо Сувалського коридору, ну це фантазії, хворі фантазії російських цих говорячих голів. Вагнер ніколи на це не піде, тому що це не їх функціонал. Це військова операція. І треба просто розуміти, що таке ПВК «Вагнер». ПВК «Вагнер» – це підрозділи гібридного формату, який працює в першу чергу добре, професійно, саме в гібридному форматі в Сирії, Центральноафриканській Республіці, там в Еритреї, Буркіна-Фасо, Малі, Лівія, регіон Сахеля, Венесуела. Вони в 2014-му так само гібридно відпрацьовували бойові задачі на тимчасово окупованому півострові Крим, коли тільки починалася окупація. Донбас, але саме гібридно. Як тільки все з гібридного формату перейшло до військової операції, тобто Бахмут, що сталося? 10 місяців маленьке містечко не змогли захопити. Зруйнували все, що тільки можна, все одно втратили там десятки тисяч своїх загиблих, поранених, полонених. Результат. Вони навіть не змогли Бахмут захопити. Вони говорили, ми його захопили, Пригожин там біля залізничного вокзалу в центрі міста. Говорив, ми захопили місто, все, ми пішли.
Так, ну добре, йдіть. А що там з південно-західними воротами по трасі 0504, які виходять через літачок на Курсунського та Чайковського? Там ви все також захопили? А ні. І ці вхідні ворота саме стали ось цією базою для повернення наших позицій, які зараз відбуваються в Бахмуті. Отже, як військова операція, вони не професіональні. Вони професіональні саме як гібридна диверсійно-терористична організація. І у цьому є, до речі, загрози. Якщо Сувальський коридор вони там не зможуть собі проробити, та якийсь там наступ на Київ 2.0 розгорнути, вони також, це не їх формат взагалі. А от диверсійна діяльність в прикордонній смузі, так, на жаль, на це вони здатні. Диверсійно-терористичне розміщення мін, фугасів, розтяжок саме по шляхам, де відбувається патрулювання прикордонниками і так далі, і таке інше. Тобто ось такі акції диверсійно-терористичного характеру. І ще одна функція – це сковування нашого ресурсу на північному плацдармі. Та завжди на території Білорусі знаходився якийсь ресурс, який сковував вже наші сили. Це або підрозділи першої танкової армії, або підрозділи 3-го армійського корпусу, які на полігонах Білорусі знаходились. Зараз їх всіх вивели, але заводять вагнерівців. Отже, вагнерівці будуть виконувати саме цю функцію відволікання уваги ось цього потенціалу саме на північному плацдармі. Ну, тобто вони, в принципі, там двох зайців вбивають. Вони там тренують, готують на території Білорусі і таким чином створюють тиск на, ну, відволікають дійсно нашу армію. Але там йшлося, я просто читав востаннє, що вони тренують білоруську армію і працюють інструкторами, і там їх вже, ну, я не знаю, скільки, за твоїми даними, скільки тисяч їх там. Ну, ти думаєш, що все ж таки вони армію там не створять таку, яка зможе, ну, я не знаю, якось сильно вплинути на хід бойових дій? Ну, їх там зараз 3000 знаходиться. Я не виключаю, що біля такого дуже класного села з такою класною назвою, село Ціль. В них там знаходиться, до речі, табір. То там можна розмістити до 8000 особового складу. Ну, 8000, скажу так, на території Білорусі, ось я згадував підрозділи першої танкової армії, а також 3-го армійського корпусу. В різні періоди там була різна кількість, але переважно від 6000 до 12000. Ну, тобто воно ніяк не впливає. Коли вторгнення відбувалося на території України з території Білорусі росіян, то там було приблизно десь до 40 тисяч особового складу. Повністю укомплектованого, професійного, так звані елітні підрозділи. Ну, ми побачили, чим все це закінчилось. Вони вже наприкінці березня тікали з північного плацдарму. Отже, сформувати такими силами, як зараз знаходяться в Білорусі, навіть з урахуванням білоруської армії, там білоруської армії боєздатна частина, умовно боєздатна, це приблизно до 14 тисяч. Тобто сформувати навіть щось схоже на той контингент, який приймав участь у вторгненні в Україну у 2022 році, 24 лютого, у них немає можливості сформувати таке ударне угруповання. Його треба збільшувати там ще хоча б на 20-30 тисяч. Ну, це буде помітно. Потім це все треба буде ще технікою забезпечити, бо вони приїхали туди на буханках, пікапах та фурах. Без танків, без всього іншого, це все залишилося на Росії. Тому у мене такий скепсис щодо їх реального бойового потенціалу в саме межах військової операції. А про що тоді Пригожин, цей хлопчик в труселях, казав, що чекайте на новини з фронту, з якого фронту? Це просто блеф якийсь, або це мається на увазі не Білорусь, тобто не війна з Україною? Я чув аудіо, Пригожин публікував нібито свої там перемовини з якимось своїм там постачальником зброї, на яких він дуже серйозно говорив про те, що він замовляє F-35 контрабандою, щоб йому доставили. Так, є такі, в нього така телефонна розмова. Ну, це ми розуміємо, що це виключно була, ну, такий, це був прикол.
Але він це на повному серйозі ось говорив, так нібито це все було злито в відкриті джерела. Ну, Пригожин, він маніпулює. Він бреше, маніпулює. Хоча треба сказати, що на відміну від загальноросійських пропагандистів, він правди говорить трохи більше. Це так. Ті взагалі нічого не говорять правди ніякої. А це більше трошки говорить правди. Але переважно це маніпуляції і також фейки. Тому говорити там про якісь майбутні успіхи на полі бою і все таке інше. Треба аналізувати виключно вже по діям, а не по тому, що він каже. Він казав, що в них нема боєприпасів. Так, Шойгу, там, Герасимов. Де боєприпаси? Так в них були боєприпаси. В них не зменшувався темп ведення щодобового обстрілу. Біля Бахмуту була найкраща ситуація у російських окупантів з пропорційним забезпеченням артилерії боєприпасами. Отже, навіщо воно це все ретранслювало? Ну, знову ж таки. Добре, ну перейдемо тоді до східного нашого фронту. На початку цього тижня багато хто почав там, ми знаємо наше інфополе, почали розганяти інформацію, що вони просто процитували Олександра Сирського, який сказав, що там зосередили росіяни десь приблизно 100 тисяч своїх бійців, і шалений тиск. Дійсно дуже важка ситуація, дійсно бої запеклі, але тут у нас почали деякі цивільні інтерпретувати це так, що там все, там навала російська пішла, вони там, це дуже-дуже великі шанси в них, що вони щось там зроблять. І щось я новин, принаймні, таких катастрофічних після цього не чув. А як насправді там зараз? Ну, після того, як вони втекли з Харківської області, вони почали одразу формувати, по-перше, собі лінію оборони по лінії Р-66, тобто Креміна, Сватове, Троїцьке. А після цього вони почали готуватися до такого так званого контрнаступу вже зі свого боку. Для цього вони накопичували сили та засоби, та і фактично в них були плани ще до 24 лютого розпочати наступальні дії по Лимано-Куп'янської вісі, тобто лівий берег річки Оскіл. Вони її не змогли розпочати до 24 лютого, а зараз вони змушені були піти в наступ. Чому? Це в них взагалі-то не за планом. Вони змушені йти в наступ, тому що в Запорізькій області та на Донеччині розпочалася активізація вже Сил оборони України. Відповідно, їм треба відволікти увагу командування та розсередити наші сили з півдня, а також з Донецької області. Тобто, щоб ми їх відправили на підсилення наших позицій вже по цій Лимано-Куп'янській вісі. Повертаючись до самого початку, але хіба ж у нас нема лінії оборони по цій вісі? Хіба ж ми не готувалися до цього? Готувалися. Хіба ж ми не бачили, як вони накопичують сили та засоби? Бачили. І саме тому в них першочерговим планом було що? Наприклад, захоплення 150 квадратних кілометрів в напрямку, в південному напрямку від Креміної, тобто це Серебрянське лісоводство, захоплення Серебрянки, захоплення Білогорівки, яка є важливим трамполіном для нашого вже наступу на Лисичансько-Северодонецьку агломерацію. І результат вони не змогли цього зробити. Окрім цього, вони намагалися просуватися в напрямку Лимано-Куп'янської вісі по Луганщині, вийти, щоб на адміністративну межу Луганської області, щоб це для них було, скажімо так, вони це представили як ось ми повернули історичні кордони великої незалежної ЛНР. І результат 450 квадратних кілометрів вони змогли захопити? Ні. Тобто їх першочергова задача – це захоплення 600 квадратних кілометрів. Вони не змогли зробити цього навіть на 10%. Ося ця маса. А насправді це дуже просто. Усі чують про ці 100 тисяч. А що таке 100 тисяч? 100 тисяч – це 130 батальйонно-тактичних груп. Так, приблизно.
Біля Вугледару 3-4 батальйонно-тактичні групи здійснювали російський наступ по фронту 1 кілометр. Результат цього наступу ми всі дуже добре пам'ятаємо та знаємо. Вугледар – це Україна. І 3-4 батальйонно-тактичні групи не впорались по фронту 1 кілометр. А там фронт більш ніж 100 кілометрів. Угу. Отже, 120, здається, 120 приблизно, да. Так, отже, фактично одна батальйонно-тактична група на 1 кілометр. А найцікавіше те, що майже кожна вона з них, цих батальйонно-тактичних груп, вони не мають повної штатної комплектації. Ми чули про 900 танків. О, Як я хотів також було запитати заявлено. про 900 танків, так, особисто в тебе. Ну, я нічого не можу сказати про дані, які є у наших військових. Я не буду підтверджувати та не буду спростовувати. Я скажу інше. 130 батальйона тактичних груп – це більш ніж 1300 танків згідно з штатною комплектацією. Більш ніж 1300. Зараз йде мова про 900, хоча це також дискусійно. Тобто в них нестача, дефіцит танків більш ніж на 400 одиниць. І все це говорить про те, що відсутня повна штатна комплектація. А коли у підрозділу немає повної штатної комплектації, наприклад, замість 33 БМП в них 20 або 18. Отже, цей підрозділ не може повноцінно виконувати бойові задачі, виконувати свій функціонал. І все це зараз там імітує наступ. Ну, який наступ, такі і результати. Добре, продовжуємо в цьому дусі. Касетні боєприпаси. Буквально днями повідомили про те, що там передає Америка. Ну, я думаю, що це раніше було логістично зроблено, бо вже є інформація, що вони вже працюють на фронтах. Тобто ЗСУ почали застосовувати касетні боєприпаси, повідомляє Вашингтон Пост. Ну, тобто вони вже є на полі бою. Що це значить для ситуації на фронті? Що ж, щодо ситуації на фронті, можна багато зараз говорити про те, наскільки корисні будуть касетні боєприпаси з рахунок того, що, ну, по-перше, вони більш високоточні західні, аніж радянські та російські. Також в них детонація суббоєприпасу має значно менший відсоток відмов, аніж радянські та російські. По площі, що вони б'ють, і так далі, і таке інше. Але з 22 по 23 рік було сформовано такий стабільний графік постачання нам боєприпасів для ствольної артилерії, для реактивної з унітарними бойовими частинами. І цей графік з можливостями виробництва боєприпасів нашими партнерами, зняття з складів збереження і так далі, він дозволяв нам тримати щодоби кількість пострілів від 5 до 7 тисяч. Тобто 5, 6, 7 тисяч на добу пострілів ми могли зробити. Це з звичайними боєприпасами. Зараз ми отримуємо вже касетні, тобто це нова номенклатура, і ми зможемо збільшити кількість пострілів на добу. Ми зможемо здійснювати більше вогневого ураження на позиції супротивника. І якщо це буде плюс 15-20% на добу, ну це класно насправді. З урахуванням того, що у росіян, на жаль, все ще є перевага по кількості пострілів 15-20 тисяч. І нам треба виходити на якийсь паритет. Маю надію, що за рахунок реактивних систем саме з суббоєприпасами, касетними бойовими частинами, ми зможемо вийти на якийсь вже приблизний паритет. Ще одну таку жахалку, я не знаю, як правильно українською сказати, страшилку. Пропаганда російська, хочу, щоб ти прокоментував, якщо ти, напевно, чув, що вони побудували якісь величезні підприємства з виробництва дронів. В першу чергу ланцет, кажуть, що він дійсно ефективний. Там ще якихось модифікацій.
ну, йшлося, здається, конкретно про ланцети, да? І що перевага в дронах, перевага в повітрі, вона така шалена, що ну, навіть деякі панічні ноти я чув від деяких людей, наших людей. А що насправді, як це виглядає тут паритет зараз і з прогнозом на якесь там найближче майбутнє, враховуючи те, що ми ж теж робимо дрони. Ну, принаймні, там мої друзі роблять дрони, в тому числі. Так, да? Я просто особисто знаю, що програма розвитку дронів є в Україні. Як виглядає цей сектор протистояння? Так, я знаю, про що ти кажеш. Це репортаж Так, Росія да, да, 1 да. з виробництва ланцетів зала Калашу. Угу. Насправді я дивився цей репортаж. Він мені дуже сподобався, тому що він мені надав багато інформації. Ну, по-перше, основне приміщення, де знімалися усі дрони, готові. Ну, насправді неправильно ланцети називати дронами. Це не дрони, це баражуючий боєприпас. Це його більш коректна назва. Ну, от він дрон, можна сказати, дрон камікадзе, так? Ну, приблизно, щось таке. Баражуючий боєприпас. Я перепрошую. Так, ну це так. Це як з французьким колісним танком AMX-10 RC, який взагалі не колісний танк, тому що такого класу нема. А це бойова машина вогневої підтримки піхоти. Але його ніхто так не називає. Його всі називають чомусь колісний танк. Ну тому що в нього є башта та ствол. Так от, якщо щодо баражуючих цих боєприпасів, то основне приміщення, таке собі складське приміщення, яке постійно там показували, воно було всього-навсього одне і те саме. Тобто одне єдине складське приміщення для тисяч дронів, так, великої кількості. А скільки їх було насправді у тому приміщенні? 40. Їх було всього 40. Ти У порахував приміщенні, сам порахував? так, особисто я порахував по репортажу, так, скільки їх там. А фішка у тому, що вони мають у цьому приміщенні, це найцікавіше, дзеркальні колони та стіни. І здається, що воно збільшується у розмірах, що їх дуже-дуже багато. Але приміщення ну, невелике, там десь приблизно метрів 35-40 квадратних метрів це Ну, приміщення. знаєш, я просто маленьку ремарку. Я був там на виробництві у своїх друзів, да, звісно, не скажу де. Там я бачив просто в залі ну, приблизно стільки дронів, правда, щоправда, дзеркал там не було. Так от, найцікавіше ж, на виробництві, навіщо дзеркала? Це правильно. Дзеркала, вони підвищують травматизм на виробництві. Вони заборонені. На жодному виробництві повинні відсутні бути дзеркала за технікою безпеки. Ну, може Їх- бути, знаєш, на парфюмерному якомусь виробництві, де жінки там, і може вони там. Ми говоримо про баражуючі боєприпаси, а не про Шанель. От. Це одразу з цього починається репортаж. До речі, коли йде цей, я не знаю там як звуть цього їх пропагандиста. Він йде за собою тягне цей ланцет і розповідає про те, яке там в них велике виробництво. Я одразу це помітив. А потім це приміщення раз за разом демонструвалось. Потім цей Захаров, керівник цього виробництва, на Сігвеї там їздив по цій самій кімнаті. Заїхав на Сігвеї в цю кімнату і їде такий, нібито там велика кількість цих стелажів. Ні. Інший момент, який також побачив, більшість приміщень, які, ну, знову ж таки, вони про це говорять, що вони в супермаркеті взагалі налагодили це виробництво. Це був колишній там супермаркет, отже, вони використовують ці приміщення. Більшість приміщення, вони офісні, бухгалтерія, все таке інше. А виробництво де? Цеха виробництва всього 2. І у всіх цехах саме ручна праця. Все збирається вручну. Тобто, якщо ми кажемо про якусь дійсно велике виробництво серійне, що на місяць треба зробити там тисячі цих дронів, цих саме ланцетів, то це повинна бути ще якась автоматизація процесів. Автоматизація процесів лінії виробництва. Ні, все вручну робиться. Тобто, Ну, тобто, це кіно, в принципі, переважно це кіно, да? Пропаганда, так. Скажи, І будь не ласка. про які ось так, не про які тисячі не йде зараз взагалі мова. Але те, що вони небезпечні, це правда.
Але ж все одно ж ми не будемо заперечувати їхні спроможності Так. виробничі, так. Вони дійсно там деякі заводи, і тут я вже не лише про там ланцети або інші дрони кажу, в принципі, в них дійсно працюють. Я знаю, просто в мене є власна інформація, що дійсно заводи, які виробляють боєприпаси, вони точно працюють в такому, ну, в три там, я не знаю, зміни там або там якось, да? Тобто вони виробляють. Тобто не можна сказати. Ну я до речі, ти ніколи такого не казав, що там незабаром все в них закінчиться. В якому стані зараз поповнення боєприпасів? Ну за тими спостереженнями, може інформація, яка є, крім того, що вони пропаганду свою там просувають. Ну, щодо артилерійських боєприпасів, це можна говорити про те, що виробництво в них приблизно до 1,5 мільйона на рік. Це їх максимум. Вони залежать від багатьох параметрів, факторів, але такі параметри в них є. Щодо техніки і все інше, це переважно в них розконсервація та відновлення те, що вони знімають з консервації. Щодо ракетної зброї, приблизно 35-40 ракет типу Х-101-555 вони можуть виробляти на місяць. Десь приблизно 25-30 калібрів. Трохи менше з іскандерами, там 3-4 іскандери, в залежності від наявності контрабандних запчастин. Тобто все це в них є. Виробництво Х-59, виробництво кинжалів, дуже повільне виробництво кинжалів, але воно також є. Їм не вистачає всього цього для того, щоб продовжувати війну в масштабах повномасштабних, таких достатньо потужних. Але з іншого боку, цього достатньо, щоб підтримувати усі ці окупаційні війська, саме в форматі ось такого, ну, скажімо так, щоб вони продовжували конвульсувати, на це в них ресурс ще є. Обговоримо ще з тобою, Олександре. Нещасний випадок на полігоні біля міста, яке має назву зараз Старий Крим. Насправді це дуже давнє поселення, яке мало назву Салхат. Ну, це не, власне, не в місті, воно невелике таке, але дуже старе. А за містом там село, полігон, який вони давно, ще з 2014 року, використовували там і для підготовки особового складу, і для складу боєприпасів тощо. І декілька діб, тобто ще вибухають там щось, да, навколо. Що це було, який масштаб їхніх втрат, як це вплине і на якому напрямку, тобто це ж призначено все ж таки для поповнення арсеналів певних частин окупаційної терористичної армії. Що це було? Ну, мабуть, ефект лінзи. Все ж таки літо, Да. спека. Насправді дійсно дуже важливе було місце, бо там відбувалося накопичення боєкомплекту, боєприпасів різних калібрів. Ні, це дуже цікаво, особливо я зауважу, да, і перепрошую, що я перебив так, що це ж Крим, це глибоко в Криму, і вони вважали, що це безпечно, і це відбувається просто на очах людей, які живуть, у тому числі, які радіють, я знаю. Вони на виробництві для баражуючих боєприпасів встановлюють дзеркала. Ну як це можна? Ну техніки безпеки взагалі не існує. От і на полігоні в них нема техніки безпеки. Все ж просто. Ну добре, я не про те, в який спосіб, я про те, які наслідки. Це дуже цікаво. Так, наслідки серйозні, тому що Крим фактично його треба розглядати. Там багато хто говорить з російських пропагандистів, що це непотопляємий авіаносець, все таке інше. Ні, треба розглядати Крим трошки по-іншому. Він для росіян зараз відіграє роль транзитного вузла для забезпечення своєї південної групи військ Дніпро та групи військ Схід. Саме через Крим іде ось ця транзитна маса всього. Тимчасово воно там осідає, накопичується, щоб мати ось цей резерв. Тому що коли ти відвозиш, наприклад, увесь боєкомплект безпосередньо саме в зону бойових дій, ну він може вибухнути, тому що туди щось прилетить. А в Криму воно якось надійніше. Ну, ми бачимо, що не зовсім надійніше. Вплив буде. Це нестача, пропорційна нестача боєкомплекту, який повинен був відправлятися на материковий південь України. Відповідно, і будуть і проблеми у їх артилерії, яка і так вже відчуває на собі, ну
ну скажімо так, вплив контрбатарейного характеру, вплив дефіциту, вплив постійно знищуємо складів з боєкомплекту. До речі, я забув додаткове запитання поставити щодо дронів. Я бачив днями теж буквально це дуже, до речі, дуже швидко про озброєння нове. Просто новин так дуже стисло йдуть новини одна за одною. Так, і одна з них була про системи протидії дронам, саме дронам, яка вона досить компактна. Ну щоб там приблизно я можу її там охопити ось так. Да, там Рушниця така, Ну, та не антидронова. рушниць, там 4 стволи, і їх ставлять на пікап, і А, це я не про рушницю, а про я забув назву. Ти маєш знати. І там, вампір. да, і там радар стоїть, такий, напевно, ну, локальний, да? І він наводить, це американська система. І наскільки це може вплинути, бо дійсно дронів у них, на жаль, багато. В принципі, і вони висять постійно над нашими позиціями. Це дуже шкодить, це вбиває наших людей, наводить їхню арту. Наскільки це може вплинути, якщо таких ну, протягом фронту, вздовж лінії фронту, буде більш-менш достатньо в наших військ? Дійсно, це ефективна річ, бо використовується реактивний для цього реактивний снаряд. До того ж, він ще й керований, тобто це високоточна зброя. Якось ухилитися від нього дуже важко. І розроблялося саме для того, щоб протидіяти БПЛА дронам. Ну, проблема в іншому. У росіян багато дешевих дронів, а чи достатньо буде в нас для цього боєприпасів, чи достатньо буде поповнення нашого боєкомплекту саме цих систем? В цьому якось і є ось цей дисбаланс. Тому іноді по деяким з дронів набагато ефективніше, щоб працювали реби, або щоб працювали ось, що були ці рушниці, дронобойки. Але знову ж таки не вистачає ребів, не вистачає цих рушниць. З цим багато, звісно, проблем, але ми бачимо, як в пакетах допомоги країни все більше і більше наші партнери відправляють нам саме ось такі позиції, тобто для боротьби з дронами. Ну, тобто ситуація, ну, от як швидко все змінюється, так? Пріоритети у війні. Зараз дрони, ну, напевно, найбільш на часі, і про це все кажуть. І я знаю просто, що там, я не знаю, десятки, може і сотні вже варіантів українських дронів виробляється, абсолютно різного призначення. І, ну, давай, це ми вже не встигнемо. Залишається 3 хвилини буквально. Я хочу запитати про те, як ти бачиш їхню стратегічну, ну не мету, мета це знищення України, це ми розуміємо. А стратегічне бачення розвитку війни, як їм би це хотілося, і як може статися насправді. Прошу. Ну так, вони планували би дійсно наступальні дії, захоплення нових територій. Звісно, це все так собі фантазії. Але якщо реалістично, то я скоріш бачу їх задачу у затягуванні війни. Найкращий випадок для них був би це заморозити війну. Їм це дуже потрібно, щоб відновити свої сили, щоб відновити свої ресурси, а потім розпочати. Так може, з чого ми починали? Це саботаж, скасування домовленості щодо зерна. Це шлях до типу примус до Ну такого. так, до перемовин, до мирних перемовин. Через 2-3 роки, після того, як вони накопичать ресурс, вони розпочнуть знову. Це, скажімо так, найвища планка, до чого вони намагаються досягти. Але загально для них важливо зараз просто затягувати. Максимально затягувати війну будь-яким чином. Навіть щось можуть втратити, десь можуть просунутися, але переважно, звісно ж, втратити. Але затягувати як можна довше. Тому що, я скажу так навіть, трошки по-філософськи, мабуть, але допоки затягується ця війна, доти живе режим Путіна. Ну, Як тобто у тільки нас, ну, закінчить... зрозуміло, да, зрозуміло. Ну, у нас абсолютно різні цілі. Тобто наше командування навпаки хотіло б якнайшвидше, але Так, враховуючи безумовно. ресурси, там, збереження Так, є солдатів. свої фактори. Зрозуміло. Ну, дуже дякую. На жаль, сплив час нашої розмови. Передаваю всім одеситам
солідарність нашу з ними. Одеса це не просто Україна, це форпост України. Щоб там хто раніше не казав, а сталося не так, як здавалося деяким мрійникам про руський мір в Одесі. Нічого такого вже ніколи не буде. І дякую Олександру Коваленко, який з нами був. Дякую, Олександре. Дякую. І дякую нашим глядачам. Залишайтеся і дивіться АТР далі.